Наскільки правдивою є офіційна історія Херсонщини? З дитинства усіх нас вчили, що Херсон було засновано на місці диких неосвоєних земель. Проте насправді ще задовго до появи тут цариці Катерини та Потьомкіна цю територію населяло козацтво. А на місці Катерининського собору, виявляється, зберігалися священні книги та предмети Запорізької Січі. Не відповідають дійсності або є викривленими, і ще чимало фактів, які протягом декількох поколінь нам підносили як правдиву історію рідного краю. Це довели херсонські історики та краєзнавці, які разом з представниками громадськості поставили собі за мету відновити реальну історичну картину нашої місцевості. Конкретний план дій було визначено під час круглого столу у міськвиконкомі. Завжди історія Херсонщини становилася жертвою імперської пропаганди, як під час 19 століття, так і в 20 столітті. І постійно у свідомості наших людей вбивалася думка, що Херсонця є виключно імперське місто, що це російське місто, і постійно принижувалося внесок інших народів у розвиток нашого міста. І тому-то виникла ця ініціатива, щоб змінити підходи в історичної свідомості, щоб ми нарешті стали розповідати про місто Херсон як багатонаціональне місто. Першочергово ініціатори проєкту пропонують позначити меморіальними дошками і таблицями визначні місця, пам'ять про які була втрачена. Переліки об'єктів історичної та культурної спадщини, а також видатних діячів, які мають відношення до нашої області, мають бути доповнені. Херсон здавна був багатонаціональним, тож дослідження історії національних громад планують донести до усіх верств населення. Ми не повинні забувати, що у розвиток Херсону був визначений великий вклад інших народів. Ну, лише кілька фактів. Знаєте, на якій мові службу релігійну наших перших херсонців справляли? На грецькій мові, бо це була, у нас була головна грецька церква. Далі, Херсон є одним із визначних центрів єврейської культури півдня України. В проєкті також повернення історичних назв вулицям, що пролягають у старій частині міста. На думку краєзнавців, змін потребує і герб обласного центру. Яку нагрузку символічну несе цей герб? То ніякої. Потому что ворота Очаковские, да, это интересный памятник, но крепость была практически во всех городах. Что эти ворота, собственно, показывают? О том, что Херсон был городом, и не больше. Два якоря – это те символы, которые говорят о том, что Херсон – порт, но обычно и тот же украинское общество геологическое рекомендует такие вещи выносить як щитодержателі. На сьогодні розроблено декілька ескізів герба, проте усі вони поки що на стадії обговорення. Місцева влада вже підтримала ініціативу з відродження історичної пам'яті Херсона. Дуже своєчасна ідея і дуже гарна ініціатива стосовно того, щоб ми оці сторінки історії донесли до нашої громади. Якщо там виникає певні якісь фінансові питання, виготовлення цих дошок, розміщення, організаційні питання, думаю, що ми будемо максимально сприяти донесення правдивої історії про наше місто. Тетяна Назаренко, В'ячеслав Гай, телеканал Херсон Плюс.